Обвалилася частина фасаду Центру дитячої та юнацької творчості міста Броди. Батьки б'ють на сполох та побоюються, якщо не запобігти руйнації старого приміщення, діти не матимуть де займатися. А Центр дитячої та юнацької творчості – це фактично єдиний заклад, де дітей навчають співати, танцювати, малювати, рукодільству та іншому практично безкоштовно. Питання про ремонт фасаду Центру дитячої та юнацької творчості у Бродах гостро стоїть на порядку денному роботи установи з 2014-2015 років. Вже тоді керівництво позашкільного закладу почало звертатись у різні інстанції, зокрема у Бродівську районну раду, адже приміщення у районній комунальній власності. Найбільше тривоги завдають дві зовнішніх стіни зі сторони вулиці 22 січня і від сусіднього будинку номер 58. Розпорядження про передачу приміщення колишнього садочка номер 3 під будинок учнівської творчості датоване ще 1996 роком. Втім, історія будівлі набагато давніша. Після війни в тому будинку був розміщений дитячий будинок. Дитячий будинок чи дитячий будинок-інтернат, напевно, з 60-х років початку тут вже був дитячий садочок. І коли закрили дитячий садочок, років 3, якщо я не помиляюся, те приміщення стояло, воно не було задіяне. Щонайменше з 1996 року зовнішніх ремонтів тут не було. Ситуація дещо змінилася у 2016 році, коли за сприяння народного депутата Михайла Бондара за кошти з державного бюджету був зроблений дах і почеплені ринви. У цьому ж році був складений і кошторис на фасад із прописаною сумою 400 тисяч гривень. У тому ж 2016-му за зверненням позашкільного закладу були виділені кошти з міського бюджету. За них придбано пінопласт та інші будівельні матеріали для ремонту найнебезпечнішої сторони фасаду. Але була розмова, що перш ніж робити стіну, треба буде зробити дах. І ми отримали кошти на ремонт даху, і в 2016 році ми дах перекрили. Нам спасло те, що ми перекрили і зробили водовідведення. І від 2016 року, мова йдеться, в 2016 році, був складений перший кошторис по утепленню і ремонту стін. На сьогоднішній день він вже переглядався, тому що міняються ціни. І на сьогоднішній день він зараз складає більше 600 тисяч. І поки мрія про суцільне оновлення фасаду з допомогою енергоощадних технологій залишається мрією, тривале існування будівлі без належного водовідведення і, звісно, відсутність будь-яких ремонтних робіт ззовні зробили свою справу. Проблемний кут зісунувся, а коли у терміновому режимі будівельники почали його поправляти, з будівлі посипалась стара штукатурка, а її окремі фрагменти загрозливо нависли над тротуаром. 1 жовтня, коли був сильний дощ і вітер, і в зв'язку з такими погодніми умовами просто сунувся кут будинку. Ми на 1 число звернулися про таку ситуацію аварійну. І є фотографії, ми подали, були по всіх державних установах, і в відділ освіти, і в держадміністрацію, і в районну раду, тому що таких коштів ми не маємо. Коли погодили, що можна буде підремонтувати, в середу майстри почали роботи, і тоді пішла вся повністю штукатурка. Сторона йде понад тротуар, там йдуть люди із дітьми маленькими. Ніхто не дав би гарантії, на кого воно могло все впасти. Приблизний кошторис, який би міг засвідчити, щоб можна було підремонтувати ті стіни. Такий кошторис мав суму 49 тисяч. Звідки до кута приміщення підбирається руйнівна сирість, пробували з'ясувати з працівниками водоканалу на подвір'ї найближчих сусідів з будинку номер 58, де встановлено індивідуальний септик. Він виявився глибоким і міцним, тож його лише почистили. Поки кошти надійдуть з районного бюджету, будівельники своїм коштом ліквідовують не лише обвалений кут, а й штукатурять усі частини будівлі, де облетіла штукатурка. Ми почали робити, тому що воно валиться.
треба було спасати, залишається 2 неділі до 1 листопада, а далі погода міняється, підуть морози, там нічого не можна буде зробити. На щастя, заняття не довелося припиняти. І єдині, хто не переймається цим обвалом, вихованці студії, адже вони зайняті творчістю. Я займаюся танцями. Знаєш щось, що завалилася частина стіни? Ні. Із ремонтами всередині приміщення трохи краще. Перший внутрішній косметичний ремонт був зроблений відразу після переселення сюди установи у 1997 році. Торік для юних танцюристів і вокалістів за кошти з районного бюджету відремонтували клас. За ті кошти, які були виділені 170 тисяч на внутрішні роботи, ми зробили саме найгірший клас, якраз який знаходиться в ковідовій частині 1-го поверху. Там займалася вокальна студія, тому що з середини так само відлітала штукатурка, була сирість, і діти вже там займатися не могли. І це не єдине минулорічне внутрішнє оновлення. Минулого року ми виграли мікропроект на заміну вікон і дверей, тому що і вікна, і двері, які були в коридорах, в фоє, а там було дуже холодно. Діти передягалися, там у нас роздягалка. Коли ми замінили і вікна, і двері, ми змушені були зробити і в тій частині ремонт. Ремонт фасаду, особливо після надзвичайної події, яка трапилась на початку цього місяця, це крик про порятунок Бродівського центру дитячої та юнацької творчості. Він сьогодні кількасотголосий. Всі основні групи займаються у нас тут. На 1-му поверсі є студія вокалу, де є до 100 чоловік. І є студія хореографії, де є 10 груп, це є 160 дітей, навіть більше. Кожного вечора у нас є заняття 2 рази в тиждень, займаються 3 групи. Так от тільки 4-5 років, таких є 3 групи, де в групах по 25 дітей. 25 маленьких дітей вечором треба роздіти, вдіти, прийти, батьки почекають. Відповідно, треба розмістити і батьків, які чекають після занять дітей, і дати можливість позайматися дітям. На 2-й поверх у нас відведені гуртки для декоративно-ужиткового мистецтва і гуртки образотворчого мистецтва. Зранку у нас займаються дітки, 40 дітей, які не ходять в садочки, мають певні проблеми з здоров'ям. Це є група ранньоестетичного розвитку дитини по підготовці до школи. Це діти 4-5 років. Так що будинок зайнятий від 9 до 8 вечора. Потрібно відремонтувати, звичайно. Це взагалі, по-перше, естетичний вигляд, по-друге, можливо, воно так впливає на стан будівлі, щоб далі не пішла руйнація.